Тащи, Сашенька. Руслан, Латіфов 11-й, Олександр Ніколайчук. Удар! Ух, який момент зараз. То в цьому ось ця паніка їм заважає, так? Не те, що забити, а можливо зараз 1-0! Розіграш ауту. Непогано, але дуже здорово читає цей задум Антон Куцик. Ух, помиляється Шевченко! Філігранна реакція від Антона Бевзюка. Але зараз це не рятує. Крейцберг забиває. Все-таки другий гол. Павло Крейцберг. Головний тренер наших номінальних гостей. Непоганий розіграш, треба забивати. Так, 3-0. Все дуже красиво, елегантно. За цим поєдинком 9 вподобайок. Давайте до 10 наженемо. Після цього вільного удару Крейцберг розбігається, удар, але... Вони поступаються вже в три м'ячі і десь втратили віру в себе в першу чергу. Адже перший тайм і так був напрочуд цікавий. 4-0 тим часом. Непогана стіночка зараз, дуже досить здорово розіграли футзалісти. Кім, Тім, ну що, буде шостий гол? Точніше, п'ятий. Друзі, даруйте, поки що п'ятий. Олександр Бобровицький, дубль з асистів. 5-0. Друзі, невже у нас Аргентина-Ямайка? Кім Тім нарешті відчув свою гру, відчув свій ритм. А ось і шостий м'яч, друзі. Борознюк. Непогана вертикаль, як же все красиво! Давай. 7-0. Друзі, це вже геть не смішно. 7-0 у нас на 35-й хвилині нашого поєдинку. Дмитро Борознюк. 4,5 хвилини залишається у нас. От 7-1. Трохи у нас трошки балуються і намагаються хоч так повести свою команду. Весело! Клас! Колектив номінальних гостей вів з рахунком 2-0. Знову хороший момент, але забити їм не вдалося. Просто знищує свого опонента, хоча по-першому доволі завзятість. Забий перший гол, саме практика. Ой, би все можливо складалось би інакше, але it's not today, скажімо так.